Вітаю всіх, хто щойно приєднався до нас. Новини в ефірі телеканалу UA Тернопіль, у студії Анастасія Чечко. У цьому випуску дивіться про таке. П'яту річницю Дня Героїв Небесної Сотні вшанували у Тернополі. Історії учасників Майдану з Тернопільщини – далі у випуску. Два дні до завершення пільгового періоду розмитнення автівок на євро-номерах. Скільки тернополян нею скористалось, дізнавались кореспонденти новин. Підозрюваному у вимаганні, якого поліцейські затримали вчора в центрі Тернополя, загрожує до 7 років ув'язнення. У Тернополі на площі Героїв Євромайдану відбувся мітинг-реквієм за загиблими під час Революції Гідності. Вшанувати героїв прийшли близько 500 осіб, повідомив заступник речника Нацполіції області Андрій Василик. Там помолилися за вбитих на Майдані, поставили квіти і свічки до пам'ятника Небесній Сотні. На мітингу-реквіємі була наша кореспондентка Марта Журавель. Біля пам'ятника Небесній Сотні на моніторі показують кадри, зняті на Майдані. І на згадку про смерть у серцях заховали любов. Ми назавжди такі, як на фото за місяць до смерті. На мітинг-реквієм прийшла мати героя Тараса Слободяна, який брав участь у Революції Гідності. Марія Слободян розповідає, зв'язок з сином втратився у грудні 2013-го. Тіло знайшли в березні 2014-го у Сумській області. Втрата, яку ніхто не поверне, стає тільки важче, ні, легше. Мусимо змиритися, неможливо, тим потім просто мусить жити. Володимир Малишик прийшов шанувати пам'ять про героїв Небесної Сотні. Чоловік каже, був на Майдані 18-20 лютого. Шановимо пам'ять моєї Небесної Сотні. Це моя дочка, в мене жінка була вагітна, 8 місяць був. Вона мене пустила на Майдан, я їй дякую за це. Боже врятувала мене від кульці, бо я між тими кулями. Вибачте, там ні. Військовослужбовець 44-ї окремої артилерійської бригади Любомир Порожак також був на Майдані. Зараз я стою тут, чую, що про Небесну Сотню. Мурашки по шкірі йдуть і якось не по собі стає, коли я чую просто про тих хлопців, біля яких я поруч стояв і прикривав спину, так же само прикривали мої. Шануємо наших героїв хвилиною мовчання. Тернопільські школярі тримають сотню паперових ангелів і білі повітряні кульки, які випустять в небо. Серед учнів – другокласник Ростислав Мричко. У мене є ангелик з прізвищем героя. Я відпущу його в небо, як на знак подяки. Марта Журавель, Андрій Прокопів, Юрій Багрій. Новини. День Героїв Небесної Сотні 20 лютого відзначають з 2015 року. Цього дня 2014-го на вулиці Інститутській у Києві силові підрозділи розстрілювали протестувальників, які виступили проти відмови керівництва країни від законодавчо закріпленого курсу на європейську інтеграцію. 11 квітня 2014-го Олег Мусій, який був керівником медичної служби Майдану, назвав кількість загиблих Героїв Небесної Сотні під час Революції Гідності – 108 осіб. В Небесній Сотні семеро героїв з Тернопільщини – це Олександр Капінос, Устим Голоднюк, Василь Мойсей, Ігор Костенко, Тарас Слободян, Назар Вайтович і Василь Аксенен. Один із наймолодших, які загинули на Майдані, Назарію Войтовичу в лютому 2014-го було 17. Ми приїхали до рідного села Назарія Травневого з Баразького району. Там відвідали домівку героя, школу, в якій навчався, поспілкувались із батьком Юрієм Войтовичем.
Київ, вулиця Інститутська, 20 лютого 2014 року. Під обстріли потрапили мітингувальники з Євромайдану. Люди гинули від пострілів снайперів. На першому поверсі готелю «Україна» облаштували госпіталь для поранених та вбитих. За цілий день 20 лютого було 47 загиблих. Тоді не стало 17-річного Назарія Войтовича. Це кімната Назарка. З того часу, як він загинув, так воно все і осталося. Просто деякі там його грамоти повісили. І ті речі, які він навчався, там сумка, тубус, картини, такі малюночки, зошити, книжки з коледжу, які він ми привезли сюди і уставили все. Юрій, батько Назарія, розповідає, пройшло 5 років, а у кімнату, де жив син, йому досі важко заходити. Був комп'ютер, я шукав, де те місце, ще якраз коли він загинув, то по комп'ютері шукав, коли вже знайшов, то вже старався так. Трошки спокійніше тут так, не заходити так, щоб воно спокійно тут було. У Травневській школі, де вчився Назарій, у 2015-му відкрили музей пам'яті героя. Тут його картини, фотографії, також атрибути з Київського майдану. Ніколи не підозрювали, що ключовим питанням, яке було приурочене створення музею, це є призначення вже документального засвідчення. Школа має назву імені героя Небесної Сотні Назарія Войтовича. До нас приходили до школи багато друзів, багато товаришів Назарія. Та й він наш прекрасний учень, якого всі дуже добре знаємо, який всі дуже добре пам'ятаємо, як прекрасну, гарну, світлу особистість. Створювали музей батько Назарія, також друзі, родичі і працівники школи. Особливі дні. З самих перших хвилин, як тільки сталася ця трагедія, ми вже були настроєні на те, що наша школа буде носити його ім'я. Адже це геройський поступок, це геройський вчинок. І надзвичайно потужний такий духовний знак. Це мистецька резиденція імені Назарія Войтовича. Батько Юрій ініціював такий проект, щоб зберегти пам'ять про сина. Каже, Назарій був творчою особистістю, малював і писав вірші. Резиденція створена для того, щоб приїжджали сюди місці, вони ділилися своїми роботами, своїми думками. І потім роз'їжджалися і доносили по всій Україні. В цьому приміщенні ми маємо майстерню по тканині. Тут маємо такий обшорний станок, можна печатати, просто вирізається на лінолеуму гравюра і перекручується, маститься фарбою і перекручується. Ми маємо графіку таку. Ми маємо тут гончарний круг, який працює, і маємо муфільну піч, який випалюємо з глини. Вона підключена, все зроблено в робочому стані. Батько приходить на могилу сина майже щодня. Гроші на триметровий пам'ятник герої збирали люди зі всієї України. Каже, іноді йому здається, що Назарій серед нас. Мені здається, що він десь тут ще є. Може він тут приходить, може він тут і живе собі. Другого лютого в п'ятницю завершується пільговий період розмитнення автомобілів з іноземною реєстрацією. У цей день митниця Тернопільської області працюватиме до півночі. Водії, які до цього часу подали необхідні документи і оплатили послуги митниці, зможуть розмитнити автівку із 50% знижкою на акциз. З 23 лютого акциз стягуватимуть у повному обсязі. Богдан Буденчук розповість більше. Тернополян Михайло Цирулик придбав автомобіль Ford 2013 року випуску в Голландії. Його ціна за кордоном – 4800 євро. Сьогодні Михайло приїхав розмитнити автівку. Розмитнення 75 тисяч гривень обійшлося. Чесно скажу, мені здається, попередній автомобіль чуть дешевше обходився, коли діяв закон оцей, що не можна було рік відчужувати. Ну, але зараз немає іншого виходу. Сергій Малахов приїхав, щоб забрати декларацію на розмитнений автомобіль Volkswagen Passat. 2001 року придбав буквально за місяць часу до цього закону, який ввели. І кубату 1,9 стандартний економ-режим Passat Volkswagen. 1000 євро дав я за нього, там 950 євро дав. Оформлення дуже швидке, 63 тисячі гривень. Абсурд. Ну, скільки виходить? 2 тисячі доларів, майже 2700-2600 порахувати.
О 12-й годині черг на розмитнення автомобілів на Тернопільській митниці не було. 19 лютого оформили 240 автомобілів, 18 лютого – 280. Повідомив начальник відділу організації митного контролю та оформлення Тернопільської митниці Тарас Гутик. За 2018 рік всього було оформлено митницю 2800 транспортних засобів. Якщо брати з початку дії цього закону, то митницю вже розмитнено 6500 транспортних засобів. З них 4 тисячі якраз у цих так званих АЧО, тобто євроблях. Після закінчення, тобто з 23 лютого, розмитнення транспортних засобів буде продовжуватися за тими ставками, вже повним акцизним податком з платою. Другий перехідний період на 180 днів, це він закінчиться 24 травня. Після 24 травня вже буде вступати посилення відповідальності за порушення умов транзиту або тимчасового ввезення транспортних засобів. І вже після того максимальний штраф за перевищення більше ніж на 30 днів буде складати 170 тисяч гривень або конфіскацію даних транспортних засобів. При розрахунку вартості розмитнення враховується вартість автомобіля за кордоном, вік автомобіля, об'єм двигуна, тип двигуна, звідки возиться автомобіль. Щоб завести іномарку в Україну, треба сплатити акциз, який розраховується за новими правилами. Податок на додану вартість – 20% від суми, яка включає здекларовану вартість авто, плюс мито, плюс акциз. Візне мито – 5-10% від вартості і збір до пенсійного фонду – 3-5%. Все, крім акцизу, розраховується і до вартості авто, яка повинна бути вказана у договорі купівлі-продажу. Богдан Буденчук, Андрій Бодак, новини. 8 листопада 2018 року Верховна Рада проголосувала за законопроект номер 8487, що вводить нові акцизи на розмитнення автомобілів, і за законопроект номер 8488, яким вводиться обмеження на кількість авто, які можна ввозити без грошового забезпечення на митну територію України, і посилюється відповідальність за порушення митних правил. Закон про розмитнення автомобілів з іноземною реєстрацією набув чинності 25 листопада 2018 року. З цього дня кожен власник машини з європейською реєстрацією міг розмитнити транспортний засіб за пільговим акцизом протягом 90 днів. За словами заступника міністра фінансів України Сергія Варламова, на 19 лютого за новими правилами Україні розмитнили майже 124 тисячі автомобілів. З 25 листопада 2018 року по 19 лютого 2019 року громадяни України здійснили митне оформлення 123 тисяч 971 автомобіля на єврономерах, тобто тих автомобілів, які були ввезені з 2015 по 2018 рік. Загальна сума надходжень до бюджету від митного оформлення автомобілів на іноземній реєстрації склала 7 мільярдів 672 мільйона гривень. З них 700 мільйонів гривень – це мито, 2,3 мільярди гривень – податок на додану вартість, 3,8 мільярди гривень – акцизний податок, 900 мільйонів гривень – це штрафи за порушення митних режимів. Перше засідання окружної виборчої комісії номер 163 щодо виборів президента України 31 березня сьогодні відбулось у Тернополі. Засідання почалося о 18-й годині у приміщенні будинку культури «Березіль». Були присутні 30 членів окружної виборчої комісії із 36. Про це повідомив секретар комісії Віктор Олійник. Члени ОВК прийняли присягу і визначили, хто працюватиме на платній основі. Також розглянули три питання порядку денного. Визначили порядок денний, це перше прийняття присяги, визначення обов'язків між членами окружної виборчої комісії. Визначили вже на даному етапі 4 представників, які будуть працювати на платній основі. Це буде голова комісії, заступник голови комісії, 2 члена комісії. Це Басараба Уляна і Вівюрка Степан. Наступне засідання окружної виборчої комісії номер 163 відбудеться 25 лютого о 18-й годині. Центральна виборча комісія на Тернопільщині утворила 5 окружних виборчих комісій з центром у Тернополі, Збаражі, Зборові, Теребовлі і Чорткові. В Україні 31 грудня стартувала виборча кампанія. Чергових виборів президента України до 3 лютого відбулось висунення кандидатів і подання документів до Центральної виборчої комісії для реєстрації. 91 особа подала документи до ЦВК для участі у
президентських виборах, які відбудуться у березні 2019 року, 44 із них Центр виборчком зареєстрував. Зареєстровані кандидати можуть проводити передвиборчу агітацію до півночі 29 березня. Результати виборів мають бути встановлені до 10 квітня 2019 року, повідомив голова окружної виборчої комісії номер 163 Микола Крук. Ув'язнення на строк від 3 до 7 років загрожує підозрюваному у вимаганні, якого поліцейські затримали вчора в центрі Тернополя. Про це сьогодні повідомив начальник Нацполіції області Олександр Богомол. За його словами, правоохоронці розпочали досудове розслідування у кримінальному провадженні за статтею Кримінального кодексу України «Вимагання з погрозою вбивства чи заподіяння тяжких тілесних ушкоджень або з пошкодженням майна». До поліції звернувся мешканець міста Тернополя про те, що знайома йому особа погрожує нанесенням тілесних ушкоджень, знищенням майна і вимагає від нього кошти в сумі 6 тисяч доларів. На підставі звернення потерпілого було порушено кримінальне провадження за статтею 189 частиною 2 Кримінального кодексу України, та слідчими і оперативниками було проведено ряд слідчих дій та оперативно-розшукових заходів. В ході спецоперації було затримано особу в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу. Зараз вирішується питання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Це кадри затримання чоловіка, зняті 19 лютого. Операція відбулася о 17 годині біля Українського дому «Перемога». За словами Олександра Богомола, спецпідрозділ «Корпус оперативно-раптової дії» разом з управлінням карного розшуку Нацполіції затримали його під час передачі грошей – 5 200 доларів. Тернопільська міська рада має встановити порядок повернення коштів батькам іногородніх дітей, які платили за навчання у дитсадках обласного центру. Про це повідомив сьогодні на прес-конференції адвокат у справі про скасування наказу управління освіти міськради. У ньому йдеться про встановлення плати за дітей, які не мають тернопільської реєстрації. Ми дали строк 10 днів управлінню освіти і науки Тернопільської міської ради, аби вони на виконання, по суті, рішення суду розробили певні порядки, які би дозволили здійснити повернення тих коштів, які були безпідставно стягнуті, витягнуті з батьків за навчання їхніх дітей в садочках. Ми вважаємо, що такою своєю дією ми даємо можливість зберегти міській владі лице в цьому плані. Якщо ж ні, ми звернемося до суду і ці кошти будуть повернуті за судовими позовами, але не тільки ці кошти, а й кошти, які місцевий бюджет понесе як судові витрати на розгляд цих справ. 18 лютого Львівський апеляційний суд відмовив у позові Тернопільській міській раді, який вона подала у грудні 2018 року. Наказ управління освіти та науки Тернопільської міськради про встановлення плати за дітей, які не мають тернопільської реєстрації, суд визнав протиправним і нечинним. Позивачем у справі за скасування цього наказу є Анна Хасан. Жінка каже, незадовго до розгляду справи у Львівському апеляційному суді їй пропонували забрати позовну заяву. Перед рішенням Львівського апеляційного суду, який мав відбутися 18 лютого, три дня перед тим, це був день п'ятниця, до мене до садочку навідалась начальник освіти Ольга Петрівна Похиляк. Я привела дитину в садочок, вже верталася назад, вони вже мене чекали з завідуючою, покликали мене в кабінет на розмову. Вони хотіли від мене, щоб я забрала судовий позов і на камеру вибачилася перед всіма вихователями, відділом освіти, що я собі була в неадекваті, і я собі так, що я придумала собі таке, що ніхто мою дитину не пускав, ніхто мене не, ну, ніяких дій не було над цим, що це неправда. На прес-конференцію Анни Хасан прийшли 10 батьків дітей, які не мають тернопільської реєстрації. Запрошені представники міськради не прийшли, каже адвокат у справі Ростислав Небельський. Начальник управління освіти та науки Тернопільської міськради Ольга Похиляк від коментаря на камеру відмовилась. Я ще не маю на руках рішення суду. Прокоментую, коли буде рішення суду. На сайті Тернопільської міськради тим часом повідомляють, плата за відвідування міських закладів дошкільної освіти буде і надалі нараховуватися тим батькам, чиї діти не зареєстровані у місті Тернополі. Адже судовим рішенням, який виніс апеляційний адміністративний суд Львова, нічого не змінюється. 15 серпня 2018 року у Тернопільському окружному адмінсуді відбулось перше слухання справи за позовом Анни Хасан про скасування наказу управління освіти міськради про оплату навчання у дитсадках за дітей, які не мають тернопільської реєстрації.
Причиною позову стало те, що 7 червня 2018 року вихователі не впустили у дитсадок номер 20 сина Анни Хасан через несплату за навчання 1215 гривень, оскільки у нього не було тернопільської реєстрації. 7 листопада 2018 року у Тернопільському адмінсуді позов Анни Хасан задовольнили. Тернопільська міськрада у грудні 2018 року подала апеляцію до Львівського апеляційного суду. 18 лютого Львівський апеляційний суд відмовив у позові Тернопільській міськраді. Зовнішнє втручання у нову систему оповіщення стало причиною появи у радіоефірі фейкового повідомлення про радіаційну небезпеку 17 лютого. Це визначили під час службового розслідування в обласному управлінні з питань цивільного захисту населення, повідомив начальник відділу оповіщення цього управління Володимир Фаріончук. За його словами, від обласного управління з питань цивільного захисту надіслали запит до Києва «Укртелеком» про всі сигнали і команди, які надійшли на стаціонарну IP-адресу нової системи оповіщення 17 лютого. Що ми достовірно можемо сказати, це те, що три автоматизовані робочі місця, які знаходяться на території Тернопільської області, із яких можна було запустити цю програму, до запуску цієї програми не причетні. Всі три вони були вимкнуті. Зробили ми обслідування блоку, з якого була запущена програма, і воно показало, що була ціленаправлена дана команда на запуск саме цього сценарію оповіщення. Простий пересічний громадянин, навіть якщо він є хорошим комп'ютерником чи айтішником, все рівно це зробити не в змозі. Тут потрібно знати три речі: стаціонарну IP-адресу, код доступу, а також протокол запуску цієї програми. Не знаючи цих трьох складників, цю програму запустити не можна. Ми зробили запит в ПАТ «Укртелеком», Тернопільську філію ПАТ «Укртелеком», щоб вони надали нам роздруківку надходження всіх сигналів і команд, які були надіслані на цю стаціонарну IP-адресу, за яка числиться за цим блоком. Так як такі дані в Тернопільській філії не ведуться, вони переправили її в центральний офіс на Київ. Якщо в них є такі дані і вони нам їх нададуть, то нам буде легше встановити, звідки була подана команда. Вчора робоча група розпочала службове розслідування. До її складу увійшли представники управління цивільного захисту, Служби безпеки України і підприємства «Озон-С», яке впроваджує нову систему оповіщення в нашому місті, повідомив заступник начальника управління з питань цивільного захисту населення облдержадміністрації Ігор Любий. В неділю 17 лютого о 9:30 в ефірі проводового радіо прозвучало сповіщення про радіаційну небезпеку. Збій нової системи оповіщення управління цивільного захисту області або зовнішнє втручання в неї стало можливою причиною цього. Про це повідомляв начальник обласного управління з питань цивільного захисту населення Ігор Лівінський. Спростування фейкової інформації оперативний черговий управління цивільного захисту Василь Трач передав по проводовому радіо 17 лютого о 10:15 7 разів та о 10:45 5 разів. І на сьогодні це всі новини. Миру і добра бажаю всім нам і до зустрічі в ефірі UA Тернопіль завтра.